Під час спецоперації у Лондоні вилучено кілька тисяч одиниць холодної зброї. Масові перевірки і обшуки підозрілих осіб правоохоронців влаштували після трагічного інциденту. Наприкінці минулого тижня двоє підлітків зарізали у місцевому парку 17-річну дівчину. Цей випадок шокував країну. Загалом від початку року жертвами різанини у британській столиці стали 14 людей. Перед вихідними ми домовилися про збільшення кількості чергових із нашої групи з розслідування насильницьких злочинів, і ми розширили їхні ділянки, щоб охопити спостереженням увесь Лондон, і це дало результат. Офіцери зупинили і опитали понад 2,5 тисячі людей за три дні.